розроблений механізм фінансування, але вам потрібно теж зробити деякі кроки. По-перше, відкрити рахунки, по-друге, представити калькуляції. Відкривати рахунки ми маємо право тільки згідно бюджетного кодексу у казначействі. На сьогодні це питання не вирішено. Ми не знаємо, до кого звертатися і куди. Нам потрібно сьогодні проплачувати всі, як і соціальні виплати проводяться, сам перш зарплата, стипендії і сиротам, харчування, всі інші, комунальні. Цей договір зробити трьохстороннім, щоб третю